Доброго дня, шановні колеги бджолярі. Зі святом вас вітаю. Сьогодні у нас 14 серпня. Бджілки працюють, закінчується медозбір. Голова болить у кожного пасічника. Що ж робити далі? Відкачали мед і відпочивати не приходиться. Тепер запитують, якими препаратами ви обробляєте бджіл від вароатозу. Питають, які полоски застосовуємо, як що робити. Багато у нас на ринку є препаратів для бджільництва. Це і амітразна група, це і смужки на основі флумітрину та уговалінату, щавлева кислота, кислоти молочня, кислота мурашина. Багато є. Це не реклама полосок. Зараз буду розповідати їх кожної полоски, кожного препарата, плюси і мінуси. Амітразна група – це біпін, тактик, угорський та венгерський, апемітрин, тактик Т, біпін Т. В цей період часу ми його відкладаємо в бік, ми його не застосовуємо, тому що цей препарат, біпін чи навіть смужки, які на основі амітразу, вони застосовуються при температурі повітря нижче 15 градусів, нижче навіть 10 рекомендація. Тому що ми можемо нашкодити бджолам. А нашкодити як? Нашкодити так, що можемо просто-напросто отруїти бджолосім'ю. Були такі випадки, що хлопці обробляли біпіном на основі амітразу, демгарматами чи проливом при високій температурі, і бджолина сім'я просто-напросто гинула. Використовували в минулих роках смужки на основі флумітрину. Варофлу – це наш виробник український, це не реклама, щоб мені не закидали, ніяких закидів не робили. Смужки ці чим гарні? Тим, що використовувати їх можна 10 смужок. Розірвали вони в таких упаковочках, кожна індивідуально, вона шпонова. Виробник рекомендує розміщувати 3-4 смужки. Ну, ми завжди використовували 2 смужки на 10-рамковий вулик. Тобто мед відкачали і поставили 2 смужки між рамочками. Ці смужки ми ставили в розплідну частину на основі флумітрину. Не потрібно ніяких, в минулих відео я розповідав, ніяких ні спічок, ніяких ні зажимчиків. Переломили так на скосу, поставили і все, вона тримається. В цьому році використовуємо, вже використовували в відводочках, пороздавали. Ще мед основний ми не відкачували, завтра будемо займатися викачкою меду. І ось такі апіваро, це тауфловалінат. 80 мг смужки в одній. Ці смужки, вони картонні. Плюс цих смужок те, що вони дієві, вже дивився, осип кліща є. Те, що бджоли її гризуть і цю труху викидають із вулика. І виробник рекомендує замінювати десь через тиждень, знову ставити смужки. Колеги мої говорили, що ці ж смужки, вони вигідніші. Поставив він на 35 днів і забув. Ну, шановні колеги, люба смужка, чи вона на основі шпонові, чи дерев'яні, чи смужка на картоні, вона діє всього-навсього 7 днів. Щоб там виробник не говорив, що лонгація, пролонгована дія у смужки з шпону на місяць, це все неправда. Один єдиний виробник, ну вони дорогі, дороговартісні ці полоски, це Байваро. Ті дійсно, там полоска вона така, як із пластмаси. Вона дійсно, вони діють довго і кліч постійно сипеться. Колись був у мене такий випадок, почитав я таку статтю ще в журналі «Український бджоляр» чи «Пасіка». Вже не пам'ятаю, це було доволі давно, років 15 назад, можливо 20, тільки він з'явився. Я поставив байварол у сім'ї, витяг полоски, положив у 2-літрову банку, закатав кришкою, і ці полоски хранилися цілу зиму до весни. Весною я їх також розставив, і кліщ осипався. Але ж їхня ціна, особливо на великі пасіки, дуже вона кусається. Тож використовуємо те, що є. Виробник Апіваро, це компанія Бівел, це не реклама. Я хочу сказати, що є, вони випускають і смужки на основі флумітрину та уфловалінату, і на основі амітразної групи. Чому використовуємо в цьому році оці полоски? Тому що, як я говорив в минулих відео, замінюємо діючу речовину, щоб не було привикання кліща до діючої речовини. Оці полоски ми розставляємо, хоча виробник рекомендує ставити їх в розплідну частину. Ми їх ставимо
не в розплідну частину, а десь, якщо 10-рамковий вулик, дві рамочки звідсіля і дві рамочки звідсіля. Ставимо одну тут полоску, а одну тут полоску. Тому що бували такі випадки, це вже з досвіду, ставимо розплідну частину і навколо смужки бджоли вигризають. І розплід, і мед, який був, усе, вони звідсіля прибирають, можна так сказати, аж до лощини прогризають. Тому ставимо так, як і китайські полоски живанші. Ну, вони в нас не сертифіковані в Україні і знаємо, що їх дуже потрібно обережно використовувати, тому що там дуже велика кількість діючої речовини в одній смужці. І ми знаємо, що смужка та, хто не знає, китайська смужка, вона по 80 смужок в упаковці. Вони розриваються напополам, і оця одна смужечка така маленька, на велику сім'ю, половинку. Якщо така концентрація, так? Концентрація велика. Якщо поставити цілу смужку, наслідки, як то кажуть, на лице. На слідуючий ранок ви побачите на людку молоду, мертву, на жаль, бджолу, яка відійшла. І люба хімія, вона негативно впливає на бджолу, якщо вона перевищує встановлену допустиму норму. Правильно використовуйте препарати. Оці всі препарати, щавелева кислота, флуметринові полоски, амітразна група та уфловалінат, всі вони повинні застосовуватися на вашій пасіці, але ж в залежності, який період. Зараз ми використовуємо після головного розбору смужки на основі та уфловалінату або на основі флуметрину. В цьому році ми використовуємо та уфловалінат. Потім осінню робимо контрольні забори на осип кліща. Якщо кліщ сипеться, обробляємо амітразною групою, обробляємо методом проливу. Якщо є у вас підозра на акарапідоз, то обробляйте методом димпушки, димгармати. Тому що тільки пара на основі амітразної групи може дістати цього трихейного кліща. Використовуємо кислоту, хто дивиться наш канал, використовуємо рано навесні при температурі повітря не нижче плюс 5, не вище плюс 5, вірніше, 0 плюс 5. Використовуємо її сахарним цукровим сиропом, проливаємо, як і біпідно, проливаємо вулички. Все використовуємо свій час. І бджілки у нас здорові. Осип, наприклад, я поставив смужки апіварова, подивився, осип кліща незначна, десь 10 максимум. Ну, подивимося далі, як воно буде, тому що на цей період після головного медозбору пасічник повинен не пропустити, тому що гніздо трішечки підлите, кліщ в основній своїй масі знаходиться на бджолі. Звісно, певна його частина в розплоді знаходиться, але ж і він на бджолі. Ми його знімаємо, це запорука того, що взиму підуть бджілки здорові, з здоровою жировою масою тіла, не вражені, і це запорука гарної зимівлі. Пасічники це знають. Якщо бджоли гарно проліковані, результат землівлі буде гарний. Не зловживайте медпрепаратами, тому що я ще раз повторюсь, медпрепарати – це хімія. Щоб там пасічники не казали, що можна обробляти якимись природніми там, на основі ефірних масел, так можна. Кліщ сипеться, але ж того результату ми не досягнемо, на жаль, без хімії ніяк. Можна біологічними методами, там, якщо пасіка невелика, будівельні рамочки. Все можна робити комплексно. І обробіток, і те, воно завжди для пасіки плюс. Тож обробляйте правильно, вибирайте препарати також правильно, бо були в минулому році, не буду говорити виробника. Всі знають, хто там дивився по вайбер-групах, по фейсбук-групах. Був один виробник, полоски на основі тауфловолінату. Такі розрекламовані, вони з скріпленням, там усе йде, як то кажуть, бери і став. А бджілки посипались, потім виробник його зняв, цю партію, із продажу. Кому попродали, пасічникам перезвонювали на магазини, що поверніть, тому що там перепутали діючу речовину, верніше не перепутали, а дали наднормово діючої речовини, так як і китайські. Тому що виробників багато, а рідко хто контролює, скільки там влито. Чи воно 80 грам на одну смужку, чи 3,6 міліграми флуметрину, чи той же самий амітраз, що воно тут наколочено. Тож робіть обробітки контрольні. Наприклад, завезли ви смужки на свою пасіку, такі чи такі. Не так, що взяли, закупили і зразу по всій пасіці розставлять. Ні. Берете, взяли 5 полосочок, 5 смужочок, подивилися, там вибрали рядок, розставили і спостерігайте. Нема осипі молодої бджоли, нема ніяких побічних ефектів. Застосовуйте на своїй пасіці далі. Щоб
не знищити посіку. Бо були такі випадки у бджолярів колег, що смужками знищували посіки. Цим бажаю гарного закінчення сезону, щоб бджілки ваші були здорові. До зустрічі в наступних відео.